Доброго дня! Сьогодні хочу представити вам маску для губ з екстрактом меду. Це маска для губ з корейської косметики з екстрактом меду для зволоження і живлення шкіри губ. Прекрасно прибирає сухість і зволожує. Маска для губ ефективно пом'якшує і прибирає сухість, тріщини і зайві. Використовуючи регулярно даний засіб від корейського бренду, губи відновлять блиск і здорову яскравість. Можна використовувати як на ніч, так і в день замість блиску для губ. Тут дуже зручна кришечка, мажеться як помада, як звичайний блиск для губ. Масло насіння соняшнику добре живить, пом'якшує, загоює і захищає від негативних впливів погоди. Масло кокоса допомагає утримати природну вологу губ, а також відновлює бар'єрні функції епідермісу. Екстракт меду загоює мікротріщини, надає шкірі природньої краси, живить на мікрорівні. Маска для губ – відмінний метод відновити здоров'я губ та підкреслити їх природню форму та красу.